В Каштановому сквері відбулось свято під назвою «День народження міста», «День народження моєї сім'ї». Молодять, які сьогодні одружуються, привітали миколаївці. Георгій та Лілія Бурови говорять, що дата весілля з днем святкування Дня міста співпали випадково. Нас бачив весь город. Нас побачило все місто. Ми дуже раді, що наша дата співпала з Днем міста. Ми, чесно, не планували, це вийшло все спонтанно. Ми знайомі дуже давно. Ну, розглядів мій скарб, разом в школі вчилися. Одружуються сьогодні Інна Поламарчук та Руслан Соловей. Пара разом 6 років. Пропозицію Руслан Інні зробив 2 вересня минулого року. А у нас там чуть-чуть так события не склалися. Прийшлось перенести. Надіємося, що все пройде класно. На вулиці Соборній працюють виставки, фотозони тощо. На одній з локацій – виставка військової техніки та зброї часів Другої світової війни. Варя, встанете? В основному це стрілкова зброя. Також у нас є ЗІС-5 автомобіль, теж, який вже дуже, будемо говорити, історична машина, яка ще використовувалася в зйомках старих фільмів, пам'ятаєте, післявоєнних. Ну, такі автомобілі бортові воювали в 41-му році і в 45-му. Возили наших військових на фронтах, на різних. І показуємо один із рідких екземплярів. Мотоцикл Дніпр МТ-16 в військовому виконанні. Повний привід у нього. Використовується тільки в бронетанкових спеціальних підрозділах. Ремонтно-відновлюваних. Нікому нічого не заборонено. Деякі питають, чи це за гроші. Ми говоримо, ні, ніяких грошей не треба, можете посидіти, пофотографуватися і так далі. Артем Вовк прийшов на Соборну з дружиною та 2 дітьми. Говорить, саме військова техніка дітям подобається найбільше. Їм тут все подобається, а їм подобається, нашій мені подобається. Люба фотозона, будь-яка презентація дитячого садочку. Нам дуже сподобалось. Та це автомобіль, реконструйований мотоцикл з коляскою. Що йому подобається, те й нам подобається. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.